Ага, переходимо тепер до... Скажіть за факти Бога. Да. Дякую, що мені підказали. В зв'язку з тим, що не були внесені в програму фестивалю, ну, пов'язано було з певними обставинами, сьогодні не готові грамоти, котрі ми вручимо завтра. Це Мельник, Мельник Даниїл, група ПМ1 і Пилипюк. Пилипець має. Має, має, є. Пилипець має, група. Тільки один, оцей Мельник, Даниїл. Даниїл. Все. Значить, перше місце. Перше місце в номінації «Соліст-інструменталіст». Переходимо до нагородження груп, і тут я вже можу справлятися один. За підсумками виступів від колективів груп, третє місце на фестивалі студентсько-учнівської творчості «Золота осінь» виборола група ОФ-2. Вітаємо колектив групи! Також третє місце на фестивалі студентсько-учнівської творчості виборола група ПМ1. І третє місце вручається нашим майбутнім студентам. Колективу групи номер 8, котрі представляють у нас професійний відділ нашого технічного коледжу, тобто кваліфікованих робітників. Прошу групу номер 8, наші шановні лаборанти хімічного аналізу. Група 9ЄМ2, друге місце на фестивалі студентської творчості. З задоволенням вітаю. Також друге місце група Е3 на фестивалі «Золота осінь 2019». Е3! Ну і вершина нашого фестивалю. Оголошуємо перше місце на фестивалі студентсько-учнівської творчості «Золота осінь». Це група ЄМ1. Класний керівник Зелінська Олена Максимовна. Працювати разом з вами, і ми щасливі тим, що у нас такі талановиті студенти і учні. А зараз прошу до спільного фотографування.